що викорка, отентою витоміс. Тугана, мащиома, пашмеос. Моншия булка, ну що мав пашку, тон менам любому своє. Тугана, марьома, пашмеос. Мон йовіна, ну що кар'єру, тон менам любому своє. Тоньо дегіна, ножна кар'єру, тон менам і віву своє. Тугана, маружалова шмёс. А макарной пыжу, но что могетече, тон менам і віву своє. Ожик шує, сторвотече. Тече, пицази курванюлон метод. Люба, мати ти що забичакил потник, желена за то додумалась, купіна лірнеко тєм метро, ти чого заважнеш? Том нам мусо, тугане. Тугана, жюла пашмеос. Тут щелбука, мон щелбука, там йодвіна, мон йоїна. Кожіло з любі. Мон щебулка, но что малтошки, мон його віна, но что кар'єр, мон тоші віву своє. Люба, то мене мусо,